У Мукачеві відкриють центр та кризову кімнату для постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Центр соціально-психологічної допомоги облаштують по вулиці Ярослава Мудрого. Приміщення капітально відремонтують, обладнають необхідними меблями та технікою. Тут місцеві жителі та вимушені переселенці зможуть отримати соціально-психологічну підтримку після пережитого насильства та знайти прихисток на декілька днів. Для ремонту будівлі та облаштування центру буде виділено понад 5 мільйонів гривень державної субвенції. Кризову кімнату відкриють у рамках гранту від Фонду народонаселення ООН. Кризова кімната – це буде окремо, це буде, нам виділили комунальну квартиру, ми не можемо розголошувати, де вона буде, тому що це специфіка нашої роботи, однак ця комунальна квартира буде повністю облаштована за кошти Фонду народонаселення, там теж буде придбано і меблі, і здійснено ремонтні роботи, сантехніка, все, що необхідно, придбані там будуть певні для кухні, прилади. І після того, як ми запустимо вже проєкт оцей кризовою кімнатою, воно нам дозволить рятувати людей у кризових надзвичайних ситуаціях, коли вже відбувається насильство в сім'ї, коли поліція, поки вона там стримує кривдника, вже ми можемо постраждалу жінку, дитину чи навпаки чоловіка, бо є в нас випадки і про постраждалих чоловіків серед повідомлень, ми вже зможемо цим постраждалим надати тимчасово такий притулок у цій кімнаті, кризовій кімнаті. А денний центр, він має трішечки більше повноважень. Він розрахований на денне перебування, тобто там теж можуть знаходити прихисток уже не одна-дві сім'ї, а більше сімей. І відповідно ми от на сесії, яка тепер була позачерговій, ми внесли зміни у положення нашого центру надання соціальних послуг і відповідно уповноважили їх на здійснення такої роботи, утворили там відділення денний центр, при якому вже буде працювати і ця кризова кімната. За перше півріччя до управління соціального захисту надійшло 193 повідомлення про факти вчинення домашнього насильства. З них 177 випадків психологічного насильства. 21 людина постраждала від фізичного, 12 жителів громади – від економічного. Жертвами насильства стали 13 дітей, 144 жінки та 36 чоловіків.